отець був таким трошки особливим, і він не хотів служити по службі Божої, бо служили тільки сотрудники. І тут колова з боку, з того боку, тут була резиденція для сотрудників. І в часі Першої світової війни ця резиденція була спалена. Попав снаряд і вона згоріла. Лишився тільки комін, є такі фотографії тепер. І люди, господарі ланів дуже просили, щоб та резиденція була відбудована, і щоб тут жили сотрудники, і щоб вони служили. Отець Павло категорично відмовлявся. Він казав, що то є каплиця, а не церква. І тому служба Божа має служитися тільки в Успенській церкві, а тут, коли він пошле. І справа дійшла до митрополита Шептицького, і отця пароха сельського хотіли суспендувати, позбавити священства за те, що він таке робив. Але врешті австрійці давали тоді гроші, і треба було тільки взяти ті гроші, щоб відбудувати, бо вони давали, тоді ще була Австрія, давали, щоб відбудувати за державний кошт. Парох не хотів. І тоді є такий лист митрополитчої консисторії, що в часі війни 15-го року згоріла прицепна на помешкання і так далі, не буду того зачитувати. Але врешті далі у тому листі говориться, що від війни в листі до декана отця Петра Шанковського дійшло до відома від митрополитчої консисторії, що безуспішним виявилися довголітні старання і просьби парафіян на ланах, щоби при вічному престолі цієї ж церкви, де знаходиться чудотворний образ Матері Божої, і до котрого народ відноситься з особливим почитанням, відправлялася служба Божа. Тобто народ просить, щоби була служба Божа власне тут. І митрополитча консисторія відповідає листом до декана отця Петра Шанковського і до отця пароха Сельського, і дає йому доручення. Згідно святих церковних канонів, найвищим законом є найвище добро парафіян, митрополитча консисторія, тобто митрополит Шептицький, на засіданні дня 8 вересня 1921 року поспішила приказати вашій всечесності отцю пароху Сельському під загрозою личної відповідальності до 8 днів числячи від дня доручення сего письма заявити свою згоду писемно до центральної відбудови на будову парафіяльного дому, призначеного на стале помешкання сотрудника при церкві на ланах, тою відбудовою щиро зайнятися і щоби як найскорішим часі могла відправлятися служба Божа при вічному престолі Матері Божої в церкві на ланах. Дано 19 вересня 1921 року митрополит Андрей Шептицький. Це є виразний документ, котрий говорить, і котрий, отче Василю, завдяки вам і вашим отцям, сьогодні був відтворений. Тому якщо ви б навіть нічого більше не зробили, якщо ви б просто собі сиділи тепер весь час, ви б все рівно війдете в історію. Ви війдете в історію, тому що ви зробили сьогодні не просто реставрацію ікони. Ми сьогодні поговорили те, що десятиліттями парафіяни на нім просили ще митрополита Андрея Шептицького. Ви сповнили те прохання наших дідів і прадідів, котрі хотіли бачити її тут. Вона повернулася. І вперше, як каже отець Юрій, тут відслужилася на вічному престолі служба Божа біля неї. Тому це велика ласка
я думаю, що за честь буде мати родина собі помолитися тут біля образу, біля вічного престолу. І ви знаєте, була така традиція, що до отця Гордоловського колись приходили люди і замовляли службу Богу за хворих, за різних потребах, і вона вислуховувала. Тому дай Боже, Отче, щоб тут також, біля того престолу, ви завжди служили святому Духу в різних потребах людей. А вона нехай приймає і дарує те, що ми будемо просити. Отче, Василю, вам, вашим всім отцям, всім парафіям, всім тут присутнім і тим, що котрі в різний спосіб не могли сьогодні прийти. Жертводавцям, ті, котрі приклалися до реставрації цієї ікони. Пану Василю Боянівському, справді фанату своєму справі. Ну і ще раз кажу, Отче, вам, бо ви знайшли, бо ви хотіли, бо ви шукали і молилися, щоб Матінка Божа об'явилася, то є явлення. Нехай вона дарує всім здоров'я, добра і Божого благословення на многою. Усьому на многі і благі літа.